почалася підготовка до наступної зими і до наступного опалювального сезону. Цей опалювальний сезон завдяки злагодженій роботі наших енергетиків, Кабінету міністрів, Офісу президента, абсолютно всіх гілок влади, місцевої влади, депутатів всіх рівнів і, ну, ще раз повторюся, безумовно, наших енергетиків, які виконували свою роботу в надскладних умовах. Ми пройшли цей опалювальний сезон, хоч і з перебоями, але світло в нас було. Було тепло в кожній оселі, і бізнес продовжував працювати. І важливо, щоб наступну зиму ми пережили без блекаутів, пережили нормально, підготувавшись. І от на цю тему сьогодні я пропоную подискутувати, як готуватися до нової зими і до тієї холодної пори, яка буде, тому що починають готуватися вже літом. Дякую, передаю далі.